прокидаючись вранці, запитай себе, що я повинен зробити. Ввечері, перш ніж заснути, що я зробив? Радив математик і філософ Піфагор. Про те, що вдалося за тиждень, запитаємо безпосередньо у керівника Львівщини. Запрошую. Вітаю вас. Львівщина підписала меморандум про співпрацю з оборонною галуззю України. Які практичні це буде мати результати? Насправді не тільки Львівщина підписала меморандум, тому що меморандум – це якийсь такий більш загальний документ. Підписали угоди з «Укроборонпромом» 11 підприємств. А це вже не є щось віртуальне, це реальне замовлення на конкретне виробництво. І мова йде в першу чергу про виробництво броневої техніки «Дозор», але сьогодні мова йде про те, що Львівщина першою в Україні якраз вийшла на підписання таких угод, коли локалізація виробництва військово-промислового комплексу відбудеться саме тут, у нас на Львівщині. Що це означає? Це означає, по-перше, востребованість науково-ємких галузей, по-друге, це є чіткі і стабільні замовлення для підприємств, ну і по-третє, це є зарплата наших працівників. І ми сьогодні можемо говорити не тільки про те, що техніка потрібна для того, щоб захистити Україну на Сході. Україна є країна номер 9 у світі по експорту продукції військово-промислового комплексу. І це є дуже добре, тому що це, якщо є такий попит на світовому ринку, значить все одно хтось його буде задовільняти. І це треба, щоб це робилось власне руками українських робітників, щоб це експортувалось державою Україна. Тому ми вважаємо, що такий крок є надзвичайно серйозним. Це крок, який піднімався під час двох зустрічей міністра оборони. Це було під час наради, яка відбувалась на бронетанковому заводі. І ось ми маємо результат. Ну, якщо порахувати, скільки коштує одна машина і який обсяг випуску, то цифри обраховуються навіть не сотнями тисяч доларів. Це такий буде дуже добрий поштовх для розвитку промисловості. Цього тижня ще була одна подія, така знакова, яка може мати дуже хорошу перспективу. Це на Крехівському родовищі розпочалося, хай в дослідному варіанті, але все-таки... Це вже не в дослідному варіанті, це так. Є промисловий видобуток. Газу? Так. Це є промисловий видобуток газу. Це, напевне, вперше за декілька останніх років. І важливо не просто, що це розпочався і є вже підключення до всієї газотранспортної системи України. Важливо, що за оцінками науковців, це ми натрапили на дуже серйозний пласт мезозойської епохи. Дуже добрі глибини, дуже добрі експлуатаційні можливості. Мені було дуже приємно бачити усміхнені обличчя людей, які, власне, там працюють, тому що це є робота, це є достаток для села, на території якого розташована свердловина. А з іншого боку, це, знаєте, це такий величезний камінь, фундамент енергетичної незалежності України, тому що, знаєте, хай вони сьогодні подавляться своїм газом, тому що ми маємо можливості тут, на Україні, а це робота для геологів, це робота для тих, хто забезпечує наукові розробки, ну і, звичайно, що це робота для наших газовиків. Сьогодні до нашої енергетичної незалежності можемо віднести і розвиток вугільної галузі. Побував перший заступник відповідного міністерства, про що йшлося і які перспективи тут? Дві речі. Перша річ – це є стабілізація роботи вугільної галузі. Ми виплачуємо 100% заборгованість по заробітній платі. І ми частково забезпечуємо виплату заробітної плати уже за березень місяць. Це як наслідок тих законів, які були внесені президентом України. І президент підписав про закон про підтримку вугільної галузі 400 мільйонів гривень. Те питання, яке піднімалося під час зустрічі з шахтарями. Ну і, звичайно, друга частина – це є освоєння чи будівництво нової шахти. Ми мали таку велику нараду, яка стосувалася тільки цих речей. Поки що всі геологічні розвідки і всі передумови говорять про те, що на території Львівсько-Волинського басейну віднайдено пласт коксівного вугілля, а це стабільний збут. Питання, звичайно, вартості будівництва є дуже велике – це є 900 мільйонів доларів. Але сьогодні
Ми сподіваємося, що той кредит, який був наданий Китайською Народною Республікою для України, 3,5 мільярди, частково він буде використаний якраз на ці речі. І нова шахта, ефективна шахта з низькою розрахунковою собівартістю вугілля, ми говорили про вартість до 600 гривень, це є надзвичайно конкурентна здатні, конкурентна ціна, ну, це дуже добрі перспективи. І ми би затруднили дуже багато з тих людей, які мали би роботу під час реструктуризації вугільної промисловості. Чи можемо вже сьогодні говорити про стабільні ринки збуту червоноградського вугілля? На превеликий жаль, ні, тому що ми сьогодні поставляємо на Вуглегірську ТЕЦ, на державне підприємство. Постійно на сході російські диверсанти роблять всякі провокації, то підірвуть рельси, то ще щось зроблять. Але саме основне, що ми сьогодні видобуваємо вугілля, і я думаю, що держава в стані забезпечити його збут. Було озвучено, що ямковий ремонт має бути повністю завершений до Великодніх свят. Виконали, на превеликий жаль, на двійку з мінусом. Тобто я не сприймаю всі речі, які мені, і всі пояснення, які мені говорила служба автомобільних доріг і облавтодор, тому що з ними була домовленість завершити ямковий ремонт до Великодніх свят. Вони цього не зробили, за це вони будуть покарані. І не аргумент, що минулого року в цей час взагалі ніхто не починав роботи, це нікого не хвилює. Ми повинні жити сьогодні і думати про майбутнє. Тому, звичайно, це в мене викликає негативні емоції. Друга річ, яка тут є вже позитивна, і про це також треба говорити, ми цього тижня розпочали ремонтні роботи на дорозі Львів-Червоноград. Це вже не просто ямкові, це вже капітальні роботи в великих мостах. Ближче до 1-го числа вже в самому Червонограді розпочнуться роботи по ресалтингу і по облаштуванню верхньої основи. Цього тижня ми розпочали роботи на найгіршій дорозі, яка є сьогодні на території Львівщини. Це Львів-Радехів-Луцьк. Там дуже багато роботи, тому що там дорога, як така, практично відсутня. Наступного тижня ми розпочинаємо на напрямку на Бібрку, на Рогатин. Там є вже, відповідно, укладена угода на проведення підготовчих робіт, і з розкриттям тендерних процедур розпочнуться повномасштабні роботи. І наступного тижня ми розпочинаємо роботу на об'їзній Золочів, на Тернопіль. Як для квітня місяця, звичайно, що це добре, але як для вимог людей, я вважаю, що цього недостатньо. Тому будемо пришвидшувати і будемо спонукати дорожників до виконання тих завдань, які перед ними стоять. Чи визначені для них якісь нові конкретні дати, до яких вони мають, принаймні, з ямковим ремонтом справитись? Була визначена одна дата – Великодні свята. Вони не встигли. Тепер, уже, коли б вони не зробили, вони вже все одно відстали. І те, що вони сьогодні кожного дня на ямкові ремонти викладають десь від 200 до 300 тонн, в залежності від погоди, в залежності від інших умов, для мене це не аргумент. Вони вже не встигли, але то, що вони будуть нас доганяти, не сумнівайтесь. Ви робили спільний об'їзд території, знайомились з тим, як різні райони зробили благоустрій. Це не було щастя в тому, щоб там об'їхати, показати якісь позитивні чи негативні речі. На превеликий жаль, я зрозумів, що дехто із голів районних державних адміністрацій перший раз був в деяких селах, а це неприпустимо. Тобто, напевно, вони сподівалися, що ми поїдемо там по центральних дорогах, там Львів-Тернопіль чи Львів-Червоноград. Чого туди їхати? Туди нема чого їхати, там і так все зрозуміло. І ми поїхали туди, де, напевно, ще нога чиновника давно не було. Подивилися, зробили з цього висновки. Хтось пішов на кращу роботу. На прикладі деяких районів ми навпаки демонстрували, що це можна зробити. Це робота рутинна, щоденна. Чиновник повинен бути біля людини.
не в своєму кабінеті, а в тому місці, де живе людина. І ми це будемо робити. Чи можна вас попросити озвучити якісь конкретні прізвища, конкретні райони? Ви ж розумієте, щастя не в тому, щоб звільнити якусь людину. Ну, яке ж це щастя, коли ти людину звільняєш з роботи? Щастя в тому, це коли зроблені всі роботи і немає ні до кого претензій. Тому, ну, так, будуть звільнення, чи вже відбулось звільнення після цього, але не в цьому щастя. Щастя в тому, щоб не було сміття, була відремонтована дорога, були пофарбовані огорожі, було наведено лад біля кожного будинку, біля кожної садиби. Це так потрібно. А покарати когось, ну, це засіб, і причому не найкращий засіб. Хотілося б стимулювати людей позитивними прикладами. Ну, але якщо глухий, значить йому треба сказати голосніше, а якщо німий, значить йому треба навчити говорити. Нема іншого виходу. У нас почав реалізовуватися проект «Відкрите небо». Чи багато уже бюджетних авіаперевізників зголосилися прийти до Львова? Я не пам'ятаю, це, напевно, з якогось ще пострадянського фільму така була фраза «Перший пішов». Угу. От ми вже маємо, і про це заявив міністр інфраструктури Андрій Пивоварський, який багато доклався до цього. Я хотів би ще раз віддати належне депутату Верховної Ради, голови транспортного комітету Ярославу Дубневичу, який спонукав ці речі до позитивного результату. Ми сьогодні маємо рішення дочірньої компанії турецького лоукостера Atlas Jet про базування у Львові і з початку літа виконання відповідних регулярних і чартерних рейсів. Це перший крок. Ще одна річ, яка отримує вже таке продовження, цього тижня відбулося засідання комісії, яка створена розпорядженням Кабінету міністрів в службі автомобільних доріг, і затверджено текст оголошення по концесійній дорозі Львів-Краківець. Тобто все якби рухається дуже чітко. Рішення комітету, рішення Кабінету міністрів, затвердження оголошення. Я думаю, що ми вже в травні місяці побачимо конкурсні умови на виконання цих робіт. Якщо так будуть йти справи далі, то сьогодні якраз найголовніше вже шукати компанію-підрядника, яка зможе виконати ці роботи. Якщо вертатися до аеропорту, чи дасть це можливість дешевше купляти квитки? Чи будуть вони дешевші? Чи буде більша конкуренція між самими перевізниками? Судячи з того, що монополіст, який довгий час знаходився на цьому ринку, почав дуже швиденько старатись опротестовувати ці рішення, значить ми рухаємося в правильному напрямку. Тому що будь-яка монополія, і в тому числі монополія в авіаперевезеннях, це зло. І це зло треба побороти. Будемо сподіватися, що нам це додасть навіть інвестиційної привабливості. Ви цього тижня мали зустріч з великою делегацією з Фінляндії. Що їх цікавило на Львівщині? Перше, напевно, треба сказати, колись маленька Фінляндія зупинила російську навалу в кінці 30-х років, і вся Європа дивувалася. Сьогодні велика Україна так само зупиняє російську навалу, як це колись робила маленька Фінляндія. Але ми говорили про бізнес, тому що разом із послом Фінляндії приїхали керівники декількох компаній. Ми говорили про целюлозну промисловість, ми говорили про деревообробку, ми говорили про туризм. Ну, це не ті речі, де буде результат за тиждень чи за місяць, як, наприклад, по відкритому небу чи по концесійній дорозі, але це ті підвалини, без яких не буде наступного успішного результату. У нас сьогодні на Львівщині понад 10 тисяч переселених осіб. Якось вони розташувалися на території нашої області. Звичайно, що краяни їм допомогли, але гостро стоїть питання забезпечення цих людей найперше житлом. Так, і ми разом з Українським фондом соціальних ініціатив сьогодні маємо такий проект, де, власне, за кошти неурядових організацій ми мали би відремонтувати декілька будинків під житло. Будемо, власне, ті довгобуди, які сьогодні є на території області, де не потрібно таких величезних інвестицій, в першу чергу мова йде про ці будинки. Це правильно, тому що здебільшого це патріотично налаштовані люди, які просто не бачать себе в окупованих територіях. А з іншого боку, я думаю, що не менш важливий, а напевно більш серйозніший проект – це є допомога людям, які сьогодні демобілізовуються, які рік часу захищали Україну на Сході,
І, напевне, серед всіх військових вони винесли найбільший тягар, тому що вони стали на захист батьківщини тоді, коли не було озброєння, коли не було бронежилетів. Ми повинні це пам'ятати. І ці люди заслуговують найбільшої шани і найбільшої вдячності. Тому що коли ми були в теплих хатах, коли ми мали якісь інші достатки, вони були в холодних окопах і вони з ризиком для власного життя захищали батьківщину. На превеликий жаль, 163 з них повернулись додому в трунах і тепер мають спочинок тут на нашій землі. Але ми повинні думати про живих. В військовому госпіталі на Юрія Липи в Винниках ми створили єдине вікно для цих людей в одному приміщенні, щоб їх ніхто не ганяв, щоб вони не мали незручностей. Є людина з центру зайнятості, яка може дати пораду по роботі. Є людина з соціальної служби, яка розкаже все, що стосується виплати, все, що стосується пільг, тобто всі речі, які пов'язані із соціальним захистом. Є людина, психолог, яка, можливо, щось може порадити, щось може підказати. І є, власне, військово-лікарська комісія, яка визначить, якщо необхідне стаціонарне лікування, то це безпосередньо в госпіталі, якщо потрібно санітарне, рекреаційне оздоровлення, то зразу на місці буде виписана довідка. Тобто я би дуже просив, і таке завдання отримали військові комісаріати, всіх людей, які сьогодні стають на облік в військових комісаріатах, вони отримують адресу госпіталю Юрія Липи в Винниках біля Львова. І треба, щоб вони знайшли для себе таку можливість, приїхали туди і там відрегулюємо абсолютно всі проблеми, щоб ніхто їх не ганяв по кабінетах, ну, щоб ці люди відчували вдячність від суспільства. На телефон довіри 112 надходять скарги від таких людей? Знаєте, було декілька дзвінків. Це менше, ніж пальців на одній руці. Це питання роз'яснення стосовно соціальних виплат. А з іншого боку, все-таки хочеться сподіватися, що це на первинному рівні військові комісаріати і соціальні працівники дають відповіді на ті питання, які виникають. Дуже важливо, напевно, проговорити сьогодні ще про одну річ, яка пов'язана із ростом цін на житлово-комунальні послуги. В оселі кожного мешканця Львівщини повинні були цього тижня попасти три документи. Це є заява, декларація і роз'яснення, яким чином заповнити заяву і декларацію на субсидії. Ми зобов'язали голів районних державних адміністрацій, сільських голів за посередництвом обленерго, водоканалів, теплоенерго, роздрукувати і рознести в кожен будинок таку заяву. Сьогодні при величезному зростанні вартості житлово-комунальних послуг людина повинна мати швидку можливість отримати допомогу від держави через оформлення субсидії. Я дуже прошу, щоб, якщо хтось не отримав таких, зверніться, будь ласка, в свою сільську раду, відділ соцзахисту, ми роздрукували достатню кількість таких форм заяв. Якщо ви будете мати цю заяву, заповніть її і віддайте в управління соціального захисту свого району або поштою, або особисто. І управління соціального захисту зобов'язане без вашої участі нарахувати відповідну субсидію. Якщо потребуєте якогось роз'яснення, набирайте 112, там вам дадуть або консультацію, або зафіксують необхідність втручання в ту чи іншу ситуацію. Цього тижня вже призначений керівник Антикорупційного бюро України. Чи можна сподіватися, що з цим призначенням, з визначенням уже структурним, посилиться системна робота по боротьбі з корупцією? Знаєте, президент України дуже серйозно перед головами обласних адміністрацій ставить питання подолання корупції. Ну, я не знаю, напевне, що президент би зробив з тим головою, якщо би він мав підстави сьогодні звинуватити керівника області в тих чи інших корупційних діяннях. Тому що це питання президент ставить дуже і дуже чітко, і дуже різко. І так само вимагає такої чіткої постановки питання від голови обласної адміністрації. На превеликий жаль, на Львівщині трапляються люди, котрі
котрі вчиняють протиправні дії. Мені би дуже хотілося застерегти всіх цих людей від чинення протиправних дій. Не несіть гроші ніякому чиновнику, тому що той, хто несе гроші, той такий самий порушник і такий самий злочинець, як і чиновник, який вимагає ці кошти. І обидвоє будуть за це відповідати. Краще, коли трапляється така річ, звернутися в Службу безпеки України. Ми все розставимо на свої місця, і причому дуже швидко. Цього року вперше ми, хай в травні, але вперше будемо відзначати День пам'яті та примирення. Наскільки важливий такий день в нашому суспільстві? Ми цього тижня мали австрійську делегацію Чорного Хреста. Це люди, які вшановують своїх воїнів, які загинули під час Першої світової війни, хоча минуло вже 100 років. І ми повинні пошановувати тих бійців української армії, які загинули під час Другої світової війни. І нам дуже важливо сьогодні в суспільстві знайти порозуміння. Бо російська імперська машина гнала людей на амбразури, на дзоти. І, напевне, чомусь саме армія Радянського Союзу понесла найбільші втрати у Другій світовій війні. Бо ніхто не рахувався з людиною, так як Російська імперія і ніколи не рахувала з людиною. Але сьогодні, власне, 8 травня, коли весь світ відзначає завершення Другої світової війни, ми повинні поклонитися перед тими воїнами, які боролися за незалежність України. Це наші герої, і, власне, дуже добре, що нарешті цього року, після 70 років, після завершення Другої світової війни, воїни Української повстанської армії визнані на законодавчому рівні воюючою стороною, борцями, які віддавали свої сили, здоров'я, а дуже часто і життя за незалежність України. Бачите, життя все розставляє на свої місця. Шкода, що деколи це треба дуже довго чекати, але символічно, що цей законопроект вніс в парламент син легендарного головнокомандувача УПА Романа Шухевича Юрій. Це символічно, що життя все розставило на свої місця. І наостанок, які плани має керівник Львівщини на наступний тиждень? Ми очікуємо наступного тижня приїзд президента України. Він повинен відкрити українсько-американське навчання на Яворівському полігоні, а також заплановано декілька нарад і декілька місць перебування президента на території Львівщини. Також ми сподіваємося на приїзд міністра, ми сподіваємося на приїзд заступника міністра економіки. І такі речі дадуть можливість нових поштовхів і нових імпульсів для розвитку області. Ну, а крім того, це є щоденна рутинна робота, яку ніхто не відміняв і яку кожен чиновник повинен робити добросовісно. Я лише побажаю, щоб вона була ефективна і плідна. Дякую за розмову. Дякую вам. Дякую.